Слава Ісусу Христу, брати і сестри! А біблійне вітання, яке сказав Ісус Христос, вітатися, мир вам! Чи даємо ми мир, чи ні, але Господь його дає. І ми так вітаємося, і слава Богу за це! Брат проповідував про мир, і ви знаєте, це найцінніша річ на сьогоднішній день у світі. Щоб мати мир з Богом і мир між собою. І, здається, тоді буде рай на землі. Ну, поки що, то хіба молиться про це. Я прочитаю те ж слово, яке ви вже чули вчора і сьогодні. Прочитаю другий розділ Євангелія Луки з 25-го вірша. «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ім'я Семен, людина праведна та благочестлива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому». І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив, «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром». «Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля». І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджено. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу, прошиє самі же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племені Осирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування. Удова років 84, що не відлучалася від храму, служачи Богові вдень та і вночі постами й молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення із Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарет. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, благодать і благодать Божа на ній пробувала. Брати і сестри, щоб нам більше запам'ятати те, про що ми будемо зараз роздумувати, я нам всім задам одне питання. Скільки людських імен згадується в цьому уривку? Ну, ви ж читали, от ці дні, вчора читали, сьогодні читали. Скільки людських імен згадується? Давайте згадаємо. Ісус, так, Марія, Йосип, Симеон, Анна, і ще хто? Все, більше нема? Є. Є Асир, і є Фануїл. Ну, добре. На той час, ну, живих було то такі все ж таки, тих 5. А що ті 2 згадуються? Ми ніколи не думали про це. І яке діло племені Асира до племені Юди. Ну, цікаво, правда? І що ми знаємо, наприклад, про цього ж Фануїла? Зараз скажемо щось трошки. Ви знаєте, брати і сестри, у Біблії нічого лишнього немає. І коли щось там є, стоїть, воно має своє значення і свою ціль. Причому, оскільки це слово збереглося до нашого часу, то воно має значення для нашого часу. Я не знаю, що ви знаєте про Асіра, наприклад. Я дуже мало знаю сам. Знаю тільки одно, що це був один із синів Якова. І знаю, що не найгірше благословення він отримав від свого батька. Йому попалася така досить хлібна територія, і йому там було добре. І він користь приносив разом з тим своїм племенем, тим, що навіть царська область пізніше годувалася від тої землі. Це такий собі
середній добрий, каже, чоловік. Хоча він, як і інші його брати, був трошки замішаний в одному недоброму ділі. Знаєте, в якому? Йосипа продавав. І що ти зробиш? Був такий в нього. Але він мусив покаятися, так як і всі вони, правда? І він мав добрий наділ. Оце ми знаємо про нього. Про Фануїла трошки пізніше. Ми, можливо, скажемо. А от коли ми згадуємо такі імена, як Марія, Йосип, Ісус, Семен, скажіть, хіба мимоволі в нас настрій не піднімається, коли ми про них думаємо? Правда? А чому? Тому що про такі імена і про таких людей дає Бог сам характеристику, що вони були праведні. Про Йосипа сказано, що він праведний. Правда? Про Марію вже й говорити нема що. Про Ісуса то взагалі. Батьки, наприклад, Івана Хрестителя, теж написано, були праведні. Сам Іван Хреститель був від народження повний Духа Святого. Мені згадується це слово, яке ми називаємо золотим віршем Біблії. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І більшість, чому так пригадується тоді, віддав Сина Свого, і я не раз так думав, в такі, знаєте, самі гірші руки. І ми читаємо пізніше, в Слові Божому написано, сам Христос сказав, встаньте, ходімо, Син людський віддається в руки грішникам. Так написано, правда? Але все-таки спочатку Бог дав свого сина в руки Марії. Правда? Для Марії було незручностей багато, коли він народився. Але для нього. Вона його прийняла на руки свої. Да, вона потім положила в ясла. На людський погляд це таке місце не саме найкраще. Але був Йосип поряд, який своїм батьківським тим теплом, знаєте, зігрівав це дитятко. Бог знав, кому дати його. Марії довірити, Йосипу довірити. Потім пройшов оцей час, і той, послухайте, хто, будучи в вічності до свого народження, свого часу дав закон. Щось дивне відбувається. Він має стати сам під закон, ставши людиною. Тільки по одній причині, що він любить нас і мусить стати під закон, щоб все виконати в цьому законі ідеально. І потім за тих, хто під законом, і за тих, хто без закону жили, стати жертвою, стати ягням Божим, померти і дати можливість людям повернутися до Бога. Знову стати власністю Божою. Як ви думаєте, брати і сестри, коли Адам і Єва згрішили? Сталося. Коли він їх випроводив з Едемського саду, чи Бог перестав розмовляти з людьми? Чи моментально сталося таке, що Бог перестав з людьми? Згадайте Каїна. Це вже було за межами. І Бог до Каїна говорив. До того, хто вбивця. Бог говорив до Каїна. Потім до інших Бог говорив. До різних людей Бог говорив. Різне Бог говорив. Тобто ініціатором того, щоб спілкуватися далі з Богом, був завжди, з людиною був завжди Бог. Це не те, що був якийсь момент у Бога, що він перестав
раптом людину любити. Бог навіть тоді, коли Адам і Єва зрішили, коли вони нанесли боль йому дуже серйозно, Бог просто змушений їх був виправити за межі раю, тому що там було дерево життя, і Бог сказав, щоб вони от в такому стані грішному не торкнулися до того дерева і не стали жити вічно в такому стані. Бог постійно говорив. Бог сказав Адаму те, що він йому сказав. Сказав Єві і сказав Змієві, що прийде той, хто зітре тобі голову. Бог говорив. Вони не мали, що йому говорити, повірте. Але Бог говорив. Пам'ятаєте, як він побачив Єноха і назвав його праведним також? І Єнох в свій час так прожив своє життя, що отримав внутрі в себе свідоцтво від кого, як не від Духа Святого, що він догодив Богові. І не стало Єноха, тому що Бог забрав його. Написано, і багато можна таких прикладів привести, що яка б обстановка не була навколо, чи людина жила до закону, чи в час закону, як оці, що ми їх прочитали, Бог давав про таких людей свою характеристику. Я недаром задав нам всім питання, як ці люди з сторінок Біблії впливають на нас. Чи приємно нам про них читати, чи коли читаємо, якийсь спокій, якесь задоволення приходить до нас в той час, коли десь ми розстроєні. Ці люди такими стали по одній причині. Якщо подивитися закон, яка була перша заповідь дана Богом в законі? Полюби Господа, Бога твого, всім своїм серцем, всім розумом, всіма своїми силами, всією душею своєю і ближньою, як самого себе. І ви знаєте, чи ці люди жили в час закону, чи до закону, але пізнання Бога у них було, тому що без пізнання Бога неможливо його любити. Ну, любого, кого, як, от ми не знаємо когось, ну як любити? Ну, і коли ми читаємо апостольські послання, вони всі в основному стоять на тому, через пізнання Його нам даровані великі такі благословіння. Пізнавайте Господа, закликають апостоли. Пізнавайте Його. Хто може це робити? Хто може це робити? Люба людина. Основне бажання. Бажати того, хто пізнати того, хто створив світ. Апостол Павло говорить в Посланні до Римлян таку річ дивну, бо йому задавали питання, а як от ті люди, які, скажімо, не з ізраїльського народу, не мали закону, ну, прямого слова Божого не чули. А він каже, а Бог для них в природі відкривається. Так, через пізнання отих всіх речей, цієї навколишньої природи, вони мали б побачити там Бога. І більше того, поклонитися Йому і прославити Його. Але за те, через те, що вони не дбали. Про що не дбали? Пізнавати Його так. То Бог їх лишив на перевернутий розум. І вони стали поклонятися різним ідолам. Бог лишив їх, вони не дбали. І коли так говорить апостол Павло, Духом Святим повний, то це говорить для мене дійсно, що жодна людина, коли стане перед Богом, вона не зможе якось, знаєте, себе оправдати, що не чув, не бачив і не знав. Біблія говорить, що такі люди будуть судимі за законом совісті. Якщо Ізраїлю був даний закон,
написаний на скрижалях, написаний потім на бумазі в різний спосіб, то у всіх остальних людей цей закон, закон, що таке добро і зло, написаний в совісті. І вони можуть розрізняти, що добро, що зло. Можливо, в одному народі щось називається навіть добром, що в іншому може виглядати як якесь зло. То вже інше питання. Але разом з тим, кожна людина, думка то така приходить, одна одну судять, і людина вибирає. І ми знаємо, що такі люди, як Рут Моавітянка, наприклад, чи той же сотник італійського полка, один чи другий, вони мали можливість також вибирати. І чомусь ці люди вибирали Бога, Бога Ізраїлевого. Вибирали, могли прилучитися. І тому і сьогоднішній час ні одна людина не зможе перед Богом якось оправдатися, чому вона не вибрала Господа Ісуса Христа керівником, владикою свого життя. Центром серед цих всіх імен, які ми тільки що були прочитали, це, звичайно, ім'я Ісуса Христа. Це Він. До Нього було приковане серце Марії, до Нього було приковане серце Йосипа, до Нього було приковане серце Симеона, до Нього було приковане серце Фануїла і його дочки Анни. До Нього. Мільйонів людей, які повірили, що це той, хто даний Богом Спасителем світу. І те, що центром або змістом їхнього життя став Ісус, це говорить, чому вони себе так поводили і чому Бог сказав, що вони праведні. І не інакше. Я не знаю, як Марія готувалася, як вона читала старий заповіт, як вона знаходила те місце, де написано: «Ось діва у чреві зачне і породить сина». Десь бажання в неї виникало. Може я? Господи, хто я знаю? Може я? І Бог бачив цю дівчину. Бог бачив цю Анну. З того такого, знаєте, не зовсім відомого, можна сказати, в Ізраїлі, аж племені. Бачив її. Але бачив батька. Хто її навчив постам і молитвам, як ви думаєте? Якщо б цих постів і молитв не було в хаті. Хто її навчив? І не просто так це ім'я батька згадується. І при чому, подивіться, Лука, коли писав своє оце Євангеліє, він досліджував всі події, які пов'язані з Господом Ісусом Христом, і ось йому попало це ім'я – Фануїл. А чим же ж він такий прославлений? А тому що дочка така в нього була. Дочка, в якій, можна сказати, батько цей, можливо, мати, якби проросли своєю вірою. Можливо, батько не дочекався отої зустрічі з Христом. Тому що якщо їй було 84 роки, то батько хоча б на 20 років був би старший. І Тора тут вже писала, що це вже людина похилого віку. Але хтось був до того, хтось правильно наставив. В нашому житті буває так, питають люди, десь там хлопчик чемно поводиться, йде, так виділяється між всіма, каже, чия то дитина? Правда? Чия то дитина? Кажуть, знаю, певно, що так. А як же ж, ми ж батька там чи маму знаємо, в таких батьків інакше не може бути. А буває і навпаки, буває так, як, знаєте, в двох учнів Ісуса Христа, Іван і Яків. Як їх називали, пам'ятаєте?
Сини Громові. Сини Громові. Але коли вони полюбили Господа і пішли за ним, коли він став змістом їхнього життя, про них ми чуємо, це апостол любові. Ну так? Знаєте, про що хотілося би сказати і закінчувати? Хочемо ми того чи не хочемо, ми також пишемо історію свого життя. Бог кожному із нас на сьогоднішній день дає свою оцінку. Як Івану Хрестителю, пам'ятаєте? Він сидить вже в тюрмі, в найгірших умовах, чекає своєї долі. А Ісус говорить в той час до людей, на кого ви там ходили дивитися? На пророка, каже, більше, ніж пророка. Бо з народжених жінками не повставав більше, як Іван Хреститель. На кого ви ходили дивитися? На того, хто під вітру тако хитається, як та очеретина? Каже, ні, непохитний, вірний слуга мій. А той слуга був у таких умовах, що от йому голову відрубають. Каже, нехай подивиться на себе. Я не кажу, що ми маємо так жити, знаєте, щоб всім людям догодити. Це неможливо. Ісус Христос не догодив. Але все-таки було дуже багато людей, яких він от тим життям, яке він прожив, притягнув до себе. І вони хотіли з ним спілкуватися. І не тільки тому, що їли хліб. Чомусь діти горнулись до нього. Тому що діти відчували, що він любить. Що до нього можна пригорнутися. І він не вишине. Як дорослі буває, не мішайте, йдіть геть. Ну буває, ну так воно. А Ісус каже, дайте дітям приходити до мене. Я думаю, що багатьом людям з тим стареньким Симеоном було приємно бути. Тому що це праведна людина. Багатьом людям було приємно бути з Йосипом і з Марією. От каже, нехай провірить своє життя. Чи от з нами приємно багатьом бути? Чи ми дійсно тою Божою добротою, підкреслю, Божою добротою, яка проявляється через нас. Пишемо ту славну сторінку Божої Церкви. Тому що якщо ми в Божих очах справді живемо так, щоб ім'я Його славилось, ім'я Його Церкви не позорилось, то з нами все в порядку. Тоді справді можемо сказати, як той Симеон сказав, нині відпускаєш раба твого, владико, з миром. Чуєте, хто для нього був Ісус? Хто для нього був Бог? Владика. А перед владикою вклоняються. Перед владикою вибирають його волю завжди, яке б оточення не було. Перед владикою славиться через таких людей ім'я його. І наостаток я хочу сказати такий приклад. Колись я його дуже давно говорив, бо оце слово «владика», воно для мене нагадало ще одну людину. Колись я шукав в місті Самборі церкву і не знав, де. Ну, йшов шукав. Іде чоловік, якого, мабуть, просто по його положенню називають люди владикою. Я так глянув, від церкви йшов. Такий високий, стройний такий чоловік. Ну, я його не назвав владико чи там отець, а я йому кажу просто, кажу, пане, ви не підскажете, де тут церква євангельських християн-баптистів? То бідняшки, владики, якесь таке обличчя зробилося, що ну, вже на другий день мені б не хотілося, може, з ним так зустрічатися. Він на мене накричав, сказав, що то такі-сякі. Ну, я ні з чим став. А потім мені одна жіночка каже, а ви знаєте, отам живе одна людина. Він знає, де.
Я пішов туди, заходжу, хата така, знаєте, ну, просто звичайна хата. І лежить старичок, хворий, хворий. І він мені нагадав оцього Семена. Хворий, температура висока. А він десь, не знаю, чи шаблею, чи кулею, так десь розпанахане обличчя було в нього. І таке обличчя, знаєте, ну, не можна назвати симпатичним. Ну, як він до мене посміхнувся. Каже, брате, а під градом котиться, натужується вставати, я вас проведу. Куди, брате, куди ви мене проведете, ледве, яка єлі душа в тілі? Ні, брате, я мушу. Він служив своєму Богові. І його прізвище Владика. Як ваше прізвище, брат, щоб я... Владика. Ну, ви справді Владика. І він мене так до моста, пам'ятаю, довів. Той бідний Владика задихався так, тече пот і каже, братику, я далі не можу. Я кажу, дякую, брат. Ну, самі то додому якось дійдете. Та дійду. А отам, отам церква. І це мені запам'яталось на все моє життя. Буквально пару днів пройшло, і він дійсно з миром відійшов до Господа. І я тільки почув, знаєте, хотілося поїхати, все кинути і поїхати до нього. Щоб свідчити про ту людину, як Господь в цій людині проявлявся до останньої каплі його життя. Ось ці люди, чому вони нам так приємні? Тому що змістом їхнього життя був Бог, змістом їхнього життя став Ісус. Чому ця старенька жінка, дочка Фануїлова із роду, із племені Ассирового, яка навіть не думала про те, що вона стане прикрасою для своєї сім'ї, для свого батька, якого, можливо, вже немає, для свого племені стане прикрасою у Бога. Вона просто прийшла, побучена духом, в храм. І що вона робила? Вона всім говорила про нього. А чому? Тому що він був змістом і піснею всього її життя. Як будемо молитися, чи тут, чи дома, давайте помолимося, може більше не про наші якісь такі особливі, ну навіть серйозні питання, а скажемо, Господи, я хочу бути подібним до цих людей, в яких Ти проявлявся тільки тому, що Ти став змістом їхнього життя. Амінь.